Віктор Бородін – студент 5-го курсу факультету історичних наук. Прийшов на вокзальну площу, аби поринути в історію. Йому є що розповісти про Дніпро та видатних людей. Вирішив перевтілитися в Нестора Махна для довершення образу капелюх та шабля. Я не знаю навіть, чи варто взагалі розповідати про постать Махна в тому сенсі, наскільки вона важлива для дослідження. Бо сьогодні Махно настільки розкручений, що, по-перше, це найідеальніша тема для самої екскурсії, а по-друге, це постать, про яку завжди можна говорити і завжди цікаво, бо тут навіть сама тема міфи Махно і справжнє Махно – це вже окрема тема для досліджень. Крім студентів, проводити екскурсію будуть і професійні гіди. Долучитися до них може кожен бажаючий. Невеличкий екскурс по основним місцям, які пов'язані з Нестором Махно. Це невелика така прогулянка центру міста. Згодом ми завітаємо до музею українського живопису, де нам проведуть майстер-клас з виготовлення гравюри з відбитком Нестора Махно. Незабаром екскурсію проведе видатний український історик, археолог, етнограф і фольклорист, чиє ім'я носить центральний проспект Дніпра Дмитро Яворницький. Такі екскурсії планують проводити 2 рази на місяць. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».